19 в Україні. Час новин на п'ятому. Про важливі події цієї суботи, 2 листопада. Двоє людей постраждали через атаку шахедами на Київ. Тривога у столиці тривала понад 5 годин. Як повідомляє міська військова адміністрація, усі ворожі безпілотники збили та уламки зачепили квартири мешканців. Детальніше Марія Дрозд розкаже. Упродовж суботи у столиці не припиняють вити сирени. Повітряну тривогу оголошували по декілька разів. У небі кружляли російські безпілотники, які накоїли лиха у 6 районах міста. Усе російське залізяче вдалося збити, повідомляє міська військова адміністрація. Один з уламків поцілив у багатоповерхівку у Святошинському районі. Пожежа охопила останні 2 поверхи. Ми услышали звон стекла. Почули брязкіт скла і побігли туди гасити. Думали, що цього вистачить. Але потім вже дим, горіння. Мене вдома не було, тут ночували племінники з сестрою. Спали в цій кімнаті і отут. А прилетіло в ту. В велику кімнату. Тетяна показує зруйновану квартиру, що враз вкрилася суцільною кіптявою. Уламок шахеда прилетів у бічну кімнату, де вітальня. Балкона майже немає. У нас ось така штука стоїть. Це мотор шахеда. Ще не встигли забрати. Мотор шахеда. Після пожежі надзвичайники оперативно евакуювали людей. Окрім цього будинку, постраждали і сусідні багатоповерхівки. Там вибиті шибки. Від ранкового лиха постраждали 2 людей. Патрульний поліцейський, який допомагав евакуювати мешканців палаючого будинку, та жінка. Глухий постріл. Я більш подумала, що це десь може в кого-то в хаті газ там палили, що то таке. Я до вікна, я живу на першому етажі. Я до вікна, було в мене скора помощ. Вибухи просто посипалося скло, посипалося було чутно і все. Ми трошки далі живемо, воно, в принципі, все сюди пішло. Поки горіло, ще один пролетів. Вибиті шибки намагаються затулити плівкою та дерев'яними дошками. Також уламки російських безпілотників зачепили вікна та близько 5 автівок у Солом'янському районі. Падаючи, залізяча влетіло у кран будівельників. Як шарахнуло, так наче бочка якась упала, буквально 10-й під'їзд, як бочка якась упала. Воно таке впало, що мене з кроваті скинув і посипалось усе. Я думаю, все, капець. Слава Богу, що нема огня. І коли виходжу, стекла побиті. Пожежа від уламка ворожого дрона охопила офісну будівлю у Шевченківському районі. На щастя, нікого з людей у момент атаки не було. Шматки безпілотників також впали у Голосіївському, Дніпровському та Печерському районах. Руйнівні наслідки від падіння дронів кияни спостерігають дедалі частіше. У військовій адміністрації пояснюють, все через наднизьку висоту польотів. Атаки збільшуються щодо щільності, щодо кількості. Вони заходять на столицю групами, потім намагаються розділитися по одиночці. Я маю на увазі шахеди. Тому важко їх збивати. Тобто, коли вони йдуть групами, їх, звичайно, легше відстежити. Тобто, заходять вони на надмалих висотах, крутяться в якійсь зоні, привертаючи увагу. Основна мета – запутати наші мобільні групи, примусити їх переміщатися, щоб таким чином створити коридор для наступних хвиль. Марія Дрозд, Орест Пона, 5 канал. Понад 8 годин тривала повітряна атака на Київщину. Від уламків шахеда постраждала літня жінка, її ушпиталили. Також дрозки безпілотників упали просто на трасу, повідомляє голова Київської ОВА Руслан Кравченко. В регіоні пошкоджені майже десяток приватних будинків, квартири у багатоповерхівці та господарські споруди. Пошкоджені лінії електропередач. Без світла лишилися майже 2000 жителів одного із населених пунктів області. Кількість шахедів б'є всі рекорди. І у жовтні їх стало майже наполовину більше, ніж це було місяцем раніше. Про складну ситуацію у повітрі і на землі, про вибори в США, до результатів яких начебто вже підготувалася Банкова, і про великий десантний корабель, який майже за рік відсутності з'явився у Феодосії, щоправда, є один нюанс. Більше в огляді 983-го дня Великої війни, матеріал Олексія Пасака. 1908 шахедів.
Саме стільки дронів-камікадзе запустила Росія на Україну впродовж минулого місяця. І це на 40% більше, ніж було у вересні. Невтішну статистику повідомив міністр закордонних справ. Складна ситуація не лише із протидією повітряним атакам. Головнокомандувач Олександр Сирський каже, що нині ЗСУ стримують один із найбільших наступів ворога від початку Великої війни. Українські підрозділи на передовій потребують постійного оновлення ресурсів. Яке рішення має Київ? Стратегія війни і план перемоги так чи інакше залежить від виборів президента найбільшого союзника США. Видання Washington Post стверджує, що Банкова вже готова і до ймовірної партійної зміни у Білому домі. Офіс президента України і сам гарант буцімто люблять прості рішення. Так само, як і Трамп. Куди менше оптимізму на київських вулицях. Від того, що буде 5 листопада, залежить, ну, навірно, наше майбутнє. Так. Не більше, не менше. Ну, то, що це буде поворотний момент в тому, як далі будуть розвиватися події, чи вони будуть, скажімо так, іти тим шляхом, яким будуть зараз, чи зміниться щось радикальне. З одного боку, краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. З іншого боку, не хотілося, щоб через західних партнерів ця війна, яка сьогодні триває, стільки вже потрачено сил, життів найкращих з нас, просто закінчиться якимось млявим миром. І дуже б не хотілося, щоб саме війна закінчилася в негативному ключі для України через західних партнерів. Якщо переможе Харріс, це буде продовження бутафорської нібито допомоги Україні. Тобто будуть говорити і нічого не робити. Якщо переможе Трамп, то швидш за все він буде ставити ребром питання, щоб війну припинити і частку України віддати. І в тому разі, і в другому випадку Україна втрачає. Тому всі наші сподівання не дивитися на вибори, а думати про те, як забезпечувати себе, як за рахунок внутрішніх ресурсів, так і за рахунок других. Ресурс вкрай потрібен, щоб проводити складні та ефективні операції. Майже рік тому ворожому Міноборони заявили про атаку на Крим. В сенсі, зараз не потушить, а ну так. Оце корабель був точно. Оце вибух. Це порт. 100%. Росіяни стверджували, що тоді відбили ракетну атаку, але буцімто деяких ушкоджень зазнав великий десантний корабель «Новочеркаськ». Що ж, лише тепер ворог знайшов і підняв із дна порту окремі шматки цих так званих ушкоджень. Олексій Пасак, «5 канал». Поранені дві дитини та троє дорослих, також пошкоджено інфраструктуру. Такі наслідки атаки по Дніпропетровщині. Протягом дня росіяни також атакували Нікопольщину. Били з артилерії та дронами камікадзе по 5 громадах району. Понівечили з десяток приватних будинків, промислове підприємство, газогін та лінії електропередач. Троє людей загинули і ще одна поранена. Про наслідки обстрілів Донеччини минулої доби повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Під прицілом окупантів Покровський, Краматорський та Бахмутський райони, зокрема громади Часового Яру, Лиману, Костянтинівки і Новотроїцька. Там пошкоджені понад 20 житлових будинків, ще один будинок зруйнований ущент, уламками повибивало вікна, пошкодило дахи і прибудинкові угіддя. Понад 100 бойових зіткнень сталося на лінії фронту від початку цієї доби. Як повідомляє Генеральний штаб, найгарячіше на Курахівському напрямку. Там за 30 разів окупанти намагалися потіснити наших захисників. Загарбники не полишають спроб просунутися поблизу Турецька та Щербинівки. 7 разів ворог атакував цю ділянку фронту авіацією. 13 ворожих штурмів відбивали сили оборони на Лиманському напрямку. Дають відсіч росіянам наші захисники і на Покровському відтинку. Протягом доби там сталося 8 боїв.
не вщухають атаки на Харківському, Куп'янському, Сіверському та Авремівському відтинках фронту. Ну і про ціну їхніх спроб наступу для Росії. Українські військові активно демобілізують російських солдатів. Як повідомляє Генштаб, за минулу добу відмінусували понад 1200 вояків. На брухт перетворили 8 танків та майже 2 десятки бойових броньованих машин. Ще 4 десятки артилерійських систем ворога знищені на бойових позиціях. Українська протиповітряна оборона минулої доби збила майже 3 десятки безпілотників, поменшало у загарбників і автомобільної техніки на майже 8 десятків, а також мінус 4 одиниці спецтехніки. Купувати зброю в кредит. Таке запропонував Україні польський міністр закордонних справ. Радослав Сікорський зазначив, що так потрібно було робити від початку Великої війни. Він також додав, що Польща зробила для України більше, ніж будь-яка інша країна. Але водночас його країна і сама є прифронтовою, тому має потребу в зброї. Росія перекинула понад 7 тисяч північноєвропейських солдатів до кордонів з Україною. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Летіли вояки з Приморського краю Росії. Для цього використали понад 28 бортів російських повітряних сил. Озброїли найманців як піхоту, зокрема мінометами, автоматами, кулеметами та снайперськими гвинтівками. Також видали небагато приладів нічного бачення, тепловізорів та біноклів. Готують солдатів на 5 полігонах далекого сходу Росії. День ракетних військ та артилерії відтепер відзначатимемо 4 грудня. Про це йдеться в указі президента України. Володимир Зеленський наголосив на героїчності та мужності воїнів, відзначив наснагу у боротьбі за свободу, незалежність і неподільність України. Перенесення дати знаменує початок нових військових традицій. Раніше День артилериста відзначали 3 листопада. Саме цього дня, 1943 року, почалася операція зі звільнення Києва від нацистів. Від системи «Шлях» відключили понад 200 перевізників. Причина – незаконний перетин державного кордону чоловіками призовного віку та підроблені документи. Від початку повномасштабного вторгнення Державна прикордонна служба виявила порушення у понад 2000 перевізників. Суди ухвалили більш як 200 вироків, майже половина з яких пов'язана із незаконним переправленням чоловіків через кордон. Залишилося небагато. Латвія завершує будівництво паркану на кордоні з Росією та Білоруссю. Його протяжність майже 1500 кілометрів. Вже облаштували патрульні стежки та вежі зв'язку. Це допоможе спостерігати за прикордонними територіями, зокрема біля річки Даугава на півдні. За підтримки латвійських збройних сил зводять і охоронний мур. Завершити проєкт планують до кінця року. Напередодні також Польща оголосила про початок будівництва оборонного муру на кордоні з Росією та Білоруссю. Східний щит – це комплекс споруд, укріплень та природних перешкод. День тиші у Молдові. Там готуються до другого туру президентських виборів. Результат визначить майбутнє країни, зокрема і перспективу стати членом Євросоюзу. Кандидатів двоє. Це проєвропейська чинна президентка Майя Санду і колишній генпрокурор, висуванець проросійської партії Олександр Стояногло. Хоча у першому турі розрив між голосами становив майже 20%, тепер шанси на перемогу є в обох. Розлогіше далі у сюжеті. Що буде у Молдові після виборів? Ще до початку голосування міркують місцеві фермери. Валеріо Істраті – співвласник заповідника для коней, врятованих від бійні. Він хвилюється за майбутнє свого бізнесу, яке напряму залежить від майбутнього Молдови. А який шлях вона обере, визначить другий тур президентських виборів. Валеріо вважає, що люди, які голосують за проєвропейські сили, мають більше спілкуватися із тими, хто має протилежну думку. Саме через нещастя тих небагатьох, які не були поінформовані, сталася така велика перевага голосів
лідерів партії і сили, яка, очевидно, є корумпованою і виступає проти будь-якої стабільності і світлого майбутнього. Це стало можливим також через певну недалекоглядність багатьох освічених і прогресивних людей, які не хочуть говорити з тими, хто відрізняється від них, і з так званими неосвіченими, бідними чи нещасними. Куди країна рухатиметься – вперед до ЄС чи назад до Росії? Те, що обирає Молдова 3 листопада. Принаймні, так оцінюють перегони більшість експертів. У другий тур виборів пройшла проєвропейська кандидатка і чинна президентка Майя Санду. Вона послідовно підтримує Україну у боротьбі з Росією і обіцяє якнайшвидше привести Молдову до Євросоюзу. Засуджує російську агресію і її суперник Олександр Стояногло. Він – колишній генпрокурор без досвіду в політиці. Обіцяє виступити з мирними ініціативами щодо України. Але є висуванцем від проросійської партії соціалістів. Останні соцопитування перед виборами свідчать, він має шанс перемогти. Частина виборців у Молдові зневірена в усіх кандидатах. Можливо, у нас є шанс позбутися поганих політиків. Вони всі злодії. Це дуже складна ситуація. Вони все купують. Молдові все продано. Немає значення, як люди проголосують. Все залежить від кількості грошей, які заплатять тим, хто продав свій голос. За даними молдовської влади, Росія вклала мільйони доларів у фальсифікацію виборів у Молдові. Проросійський олігарх Ілан Шор, що живе у Росії, створив цілу мережу підкупу виборців, яким платить гроші за голосування. Про це дізналися молдовські журналісти, які провели розслідування. Мета Шора – змінити проєвропейський курс Молдови. Зробити це зараз буде складніше, адже євроінтеграцію внесуть розділом в Конституцію за результатами референдуму. Його проводили одночасно з першим туром виборів і попри всі спроби зірвати голосування, із перевагою в менше ніж відсоток, більшість молдован сказала «так» об'єднаній Європі. Конституційний суд ухвалив рішення. Ми підтверджуємо результати республіканського конституційного референдуму від 20 жовтня 2024 року. Щоб запобігти підкупу і шахрайству у другому турі виборів, поліція Молдови вже провела низку обшуків і затримань. До схем підкупу були причетні понад 500 осіб, а сліди вели до Росії. Нонна Стефанова, 5 канал. Він міг би здобувати для України спортивні медалі, але обрав боронити батьківщину від ворога. Тепер на честь полеглого захисника Максима Бордуся у Києві створили мурал. Софія Фесік продовжить. Він професійно займався спортом. Від дідуся боксера успадкував захоплення боксом та здобув титул чемпіона України з кікбоксингу. Також змалку грав у футбол та захоплювався грою київського «Динамо». Це був, не був, а і є самий найкращий друг, самий сильний друг. Ніхто не хотів би побачити його суперником в ринзі. Він був боксером, але потім він почав в Атамані тренуватися по ММА, змішані єдиноборства. Дуже він футбол всім дівчатам дуже подобався, подобається і наразі. Всі кажуть, що він дуже гарний. На початку Великої війни, напередодні свого 22-річчя, Максим долучився до ТРО. Допомагав визволяти Київщину від окупантів, а пізніше продовжив службу на Лиманському напрямку. Ми познайомилися з ним на ротації, коли він був у нас в селі. Ми познайомилися на тренуваннях по боксу. Він був просто найкращий. Це був справжній воїн. Воїн в ринзі, воїн в житті, людина з великої літери. На жаль, ця війна забирає найкращих. 2023-го Максим доєднався до легендарного «Азову», а вже у червні опинився на передовій, на запорізькому напрямку. Пахне, да, Максимка? Да? Да. Сінок мій. Коли була вже війна і коли він ще не перейшов до Азову, ми його всі благали туди не йти, але Максим, він йшов туди, він зрозумів, куди він йде, він розумів, що це війна, що це небезпечно, і він не боявся смерті. Життя Максима обірвалося у бою біля малої Токмачки 11 червня торік. На його честь у столиці створили мурал. Для цього родині довелося пройти чималий шлях. Да, історія була дуже важка, тому що нам не дозволяли малювати. Ми ходили і по депутатах, ходили по військових, нам допомогли, і ми почали малювати. Ми дозволяли, по-перше, це називається государственна собственность, і
ну, не можна їх малювати, якби. Але це пам'ять, люди малюють, ми пішли цим теж шляхом, увіковічить пам'ять сина. Художник, який працював над створенням муралу, поділився, що пропускає крізь себе історію кожного бійця, якого малює. І часто це нелегко. Було важко. Емоційно було важко, тому що я бачив сльози матері, вона підходила, вона дивилась. Я був радий, бо він в мене виходив з самого початку. Я почав його робити з обличчя, тому, зробивши його там на третину, вже він впізнавався. Урочисте відкриття відбулося навіть попри атаку шахедами та нескінченні тривоги. У дворі, де раніше жив Максим, нині фасад будинку прикрашає його портрет. Сюди прийшли побратими, друзі, родичі та навіть сусіди, які не знали хлопця особисто, а дізналися лише про його подвиги. Дивляться на мурал і не можуть стримати сліз. Тільки я проходжу, зразу бачите, із сльозами на очах. По-другому не можна. Цей мурал – це приклад того, як сьогодні наші воїни відважно і мужньо захищають нашу Україну. Ну, це приклад для того, для молоді, що Україна є от в таких людях, які сьогодні боронять Україну. Бути воїном – жити вічно. Ці слова викарбовані на муралі і нагадують про військових, які захищають нас від ворога ціною власного життя. Поки ми будемо говорити про наших воїнів кожного дня, про їхні поступки, про їхня слава буде жити. І наші діти повинні знати про цих людей, заради кого вони живуть на цій землі. Стіна дві по втраті України, плекав нас бунт і гнів на ворогів. Софія Фесік, Валентин Стрільцов, П'ятий канал. Пам'ятник захисникам власним коштом. На Черкащині у невеликому селі Мирне родини полеглих військових створили алею слави. Четверо чоловіків із цього села загинули, захищаючи батьківщину. Тож односельці вирішили увіковічнити пам'ять про героїв. Яна Ломаренко розкаже більше. На страшній, дуже на страшній, несправедливій війні забрали наших хлопців. Вони віддали своє життя за нашу Україну. Кам'яний янгол із мечем схилився в жалобі біля імен полеглих героїв. Один із них – Руслан Гордій. Вперше пішов служити 2015-го, вдруге – 2024-го. На той час працював у Німеччині, але кинув роботу і став на захист батьківщини. Це він загинув у Донецькій області, населений пункт Занівка. 8-го числа ввечері ми з ним поспілкувалися, дуже довго спілкувалися, сміялися. І з дітьми всі разом ми по відеозв'язку валакали. 9 жовтня він останню смс-ку мені написав, він сказав, що йде на завдання. І з тих пір більше ми його не бачили, не чули. Приходить до меморіальної композиції і родина Євгена Петрова. Він загинув влітку цьогоріч на Донеччині. Захищав Україну від початку російсько-української війни. Знову пішов воювати після повномасштабного вторгнення. Завжди був на зв'язку з рідними. Донька Анна пригадує останню розмову. Що любить нас, що все буде добре, щоб не переживав. З ним можна було посміятися, бо що ти дуже веселий, справедливий. Я з ним, як була менша, постійно любила проводити час, щось з ним робити. Тепер імена полеглих героїв на Алеї Слави у селі Мирне на Черкащині. Ініціаторами відкриття стали родини захисників. Облаштовували алею власним коштом, до них долучилися й односельці. Тут викарбувані прізвища чотирьох загиблих на війні мешканців села. Руслана Гордія, Євгена Петрова, Григорія Романа та Михайла Зими. Про необхідність місця пам'яті першою заговорила Інна Гордій. Потім до неї приєдналися родини інших полеглих захисників. Для нас це село дуже-дуже є важливим. Це створення нашої сім'ї. Старшому сину було Михайлу 5 місяців, коли ми сюди переїхали. Це наше святе рідне місце, тому що будинок, який ми купили, це було наше зароблене. Це ми все повністю чоловіком з нуля все робили. Приїжджаєш додому.
буде саме таке спогади, самі найсолодші, самі найцінніші. У селі 300 жителів. На відкритті більша частина села. Тут і молодь, і старші люди. Прийшли вшанувати героїв та підтримати їхні родини. В такому маленькому селі мало людей. Скільки сьогодні прийшли сюди людей, всі прийшли віддати свою, поклонитися цим хлопцям, сказати їм спасіба. Я навіть бабушки тут старенькі. Я кажу, біжіть, сядьте. Вона каже, ви знаєте, ці півгодини я постою за те, що ці хлопці віддали своє життя за нас, щоб ми сьогодні могли спати спокійно, щоб ми могли жити. Це дуже важливо. Але й освятив капелан та помолився за упокій загиблих захисників. Готує царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Згодом тут облаштують великий парк із лавками та висадять молоді дерева. Хочуть, щоб тут можна було посидіти в тиші та помолитися за полеглих захисників. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Музичні інструменти, пуфи та сейфи для зброї – все це виготовляють львівські волонтери з використаних боєприпасів та ящиків з-під них. Матеріали для роботи митцям передає їхній колега, який тепер захищає Україну. Гроші від продажу виробів майстри переказують на потреби Сил оборони. Докладніше Анастасія Ярмоловська розповість. У невеличкій львівській майстерні кипить робота. Іван Радковець готує черговий арт-об'єкт, ретельно шліфуючи деталі. З металу, який ще нещодавно був зброєю, створює музичний інструмент. Хотіло щось більш практичне і щось цікавіше зробити. І тому барабан, це класно. Воно досить класна штука. Тобто це можна буде ще не просто поставити, а можна буде постійно його використовувати для чогось. Цукерницю із переплавленої гільзи, сейфи з ящиків для боєприпасів, приліжкові пуфи. Вже понад рік команда волонтерів зі Львова перетворює військові артефакти на стильні інтер'єрні речі. І славнозвісний бомбетель. Він абсолютно не може сидіти. Все, прикольно. І в нього всередину можна класти якісь речі. Ідея таких перетворень належить військовослужбовцю із позивним «Гід», який нині захищає Україну. Він і привіз волонтерам першу партію ящиків та гільз. Вироби продають на аукціонах. За рік вдалося зібрати для військових понад 600 тисяч гривень. Це важливо з двох причин. Що ми продовжуємо допомагати військовим. Друге, ми перетворюємо речі війни в якісь прикладні. Це не буде сміттям на полях бою. І є третя ще причина. Це те, що ми привертаємо увагу світу і нагадуємо про війну не військовою мовою. Тобто вони готові бачити, що ми не просто страждальні українці, а ми самозарадні. Ще один витвір, яким особливо пишається команда, це подарунок від майстрів для колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Для того, щоб Залужний клав сюди якусь свою рушницю і взагалі міг показувати своїм відвідувачам, для чого додумаються українські волонтери. Волонтери кажуть, попереду ще багато роботи. Команда сподівається, їхні вироби можуть зацікавити і іноземців на міжнародних виставках. А це допоможе зібрати ще більше грошей для військових. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал. І трохи мирних і добрих новин про що рохкає порося. Розібратися у цьому, як не дивно, допоможе штучний інтелект. Данські вчені розробили алгоритм дослідження емоцій у тварин. Програма аналізує звуки свиней і допомагає біологам з'ясувати, чи щаслива тварина. Як допомагає штучний інтелект фермерам, розповість Анастасія Кокалко. Хрюкання, рохкання і бурчання. Не з кави починаються ранки данських біологів. Низка вчених від світання до смеркання не вилізають із свинячих ферм. Вони записують усі звуки, які видають ці прекрасні створіння. Далі вхід іде штучний інтелект. Перекладач зі свинячої. Алгоритми тепер здатні визначити, чи свинки щасливі, чи роздратовані. Мої дослідження зосереджені на тому, як тварини виражають емоції. І проєкт про поросят був частиною великої співпраці з ЄС, яку ми розпочали у 2016 році. Потім нам було цікаво розробити інструмент для фермерів, який міг би дозволити їм знати, про що говорять їхні свині.
Ми зібрали величезну базу звуків від свиней різного виду та віку і розробили штучний інтелект, який повідомляє нам, чи це сигнал позитивної емоції, чи негативної. Тепер з таким швидким розвитком штучного інтелекту дуже просто робити такі програми. Вчені з університетів країн ЄС використовують тисячі записаних звуків свиней у різних сценаріях. Вони виявили, що різні звуки сигналізують про різні емоції. Коротке бурчання, наприклад, свідчить про позитивні емоції, а у довге – навпаки, ознака дискомфорту. Високі звуки, як от вереск чи крик – це сигнал про стрес. Наприклад, коли тваринам боляче чи їх розлучають одне з одним. Хоча більшість фермерів уже мають інструменти для розуміння стану своїх тварин у загонах, та більшість вимірюють тільки фізичні показники. А новий алгоритм зможе попереджати фермерів про дискомфорт у їхніх тварин до появи фізичних ознак. Це фантастичний інструмент. Він відкриває більше можливостей порівняно з ручним переглядом записів. Це насамперед набагато швидше. Перегляд та класифікація всіх звуків займає вічність. Це дорого, і ви не отримаєте записи одразу. А зі штучним інтелектом можна буде отримати дані в режимі реального часу. Аналіз даних штучним інтелектом вже показав, що льохи на відкритих органічних фермах чи фермах на вільному вигулі, де вони мали можливість бродити та борсатися у багнюці, нахрюкували менше стресових випадків, ніж тварини, вирощені традиційним способом. За словами біологів, цей шиї можна переформатувати у застосунок, зручний для фермерів, щоб вони могли поліпшити добробут своїх вихованців. Та поки що цей диво-алгоритм став у пригоді лише дослідникам. Якийсь аналіз я роблю сама. Проте моя команда використовує штучний інтелект, і весь процес стає набагато швидшим. Наприклад, якщо ми робимо щось вручну, то потрібно переглядати всі записи від початку до кінця. Але якщо ми добре налаштуємо ШАІ, то він сам зможе вибирати конкретні звуки для нас. Данські вчені кажуть, що програма також може стати у пригоді для маркування типів ферм, щоб споживачі могли робити свідомий вибір продукції. До того ж, якщо базу звуків розширити, цей штучний інтелект застосовуватимуть для розуміння емоцій інших савців. Анастасія Кокалко, «П'ятий канал». І це заключна історія цього випуску. Ну, а більше новин буде вже о 21:00 у час новин підсумки.